Реагувати на будь-яку загрозу. В Норвегії стартували найбільші з часів холодної війни навчання у НАТО. Небезпеки немає. Над шостим військовим арсеналом відкрили повітряний простір. Бомба для президента. Смертоносні пакунки Клінтону та Обамі Трамп назвав нападом на демократію. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Упродовж минулої доби російські окупанти 14 разів відкривали вогонь по позиціях наших військ. Із різних видів зброї атакували Катеринівку, Піски, Мар'їнку, Гнутове та Водяне. Внаслідок обстрілів один український військовий поранений. Тричі точилися бойові дії навколо хутора Вільної, що на Попаснянському напрямку. Підрозділи об'єднаних сил адекватно відповідали ворогам. За даними розвідки, за добу знищено 3 окупантів. Активізувався ворог і біля міста Щастя, що на Луганщині. Вогнем із автоматичних та станкових гранатометів бойовики намагаються прикрити застосування потужнішої зброї – мінометів. Іноді такі обстріли тривають кілька годин. На позиціях наших армійців побувала Ірина Баглай. Місто Щастя. Звідси трохи більше як 10 кілометрів і вже окупований Луганськ. Понад рік тут артилерії майже не чули. Цю ділянку фронту вважали чи не найтихішою. Останніх 3 дня пішло загострення. Російські окупанти посеред дня відкрили вогонь по неозброєних військових. Хлопці саме розносили харчі на позиції, як раптом пролунали 2 постріли. Одного бійця поранено в ногу, іншого в живіт. Мені повідомили, що був обстріл, ну, було чуть, і що є у нас ранені. Ну, я ж як це за сумку і побігла ж на допомогу. Усупереч законам війни та міжнародним нормам бойовики не припинили стріляти, навіть розуміючи, що поранених намагаються врятувати. Під час евакуації, безпосередньо при під'їзді медичної машини, обстріли продовжувалися. Але вони вже були не прицільні, вони стріляли на мене. Несподівану стрілянину в командуванні підрозділу пояснюють новоприбулими групами російських снайперів. І це можна судити по характеру поранення, по характеру пострілів. По характеру поранення це десь 7,62 або біля цього. І постріли з дальності 1100-1200. Це професійно підготовлені снайпера. Бійців вдалося врятувати, вони у шпиталі. Наступного дня агресія бойовиків переросла вже в 3-годинний бій. Найманці обстрілювали позиції військових з мінометів та автоматичних гранатометів. Випустили до 300 гранат, приглушуючи виходи 15 мін. Під час розриву гранати з АГС вони робили постріл мінометами для того, щоб пригасити виходи, скажімо так, мінометів, для того, щоб замаскувати позиції тих мінометів. Цього разу бійців не зачепило. Били бойовики з району Веселої гори з 3 мінометів, які добре приховує ландшафт. Піхотинці придушили вогонь ворога і кажуть, до можливих проривів готові. У нас є досвідчені гранатометники з великим досвідом. У нас є запас, от посмотрите, гостинців, так сказати, і вдоль, тут як по прямой, вся техніка, любая вражеская, буде остановлена. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Руслан Ревюк із Луганської області. Новини, телеканал Інтер. Українські сапери перемогли на військових змаганнях у Канаді. Вони показали найкращий результат серед команд із 20 країн світу. Головне завдання – на швидкість відшукати та знешкодити різні види вибухівок. А ще розмінувати нашпиговане снарядами авто і за допомогою робота знищити мовну міну. Змагання саперів у світі влаштовують щороку, українці беруть у них участь уперше. І вже сьогодні команда учасників АТО відлітає до Сполучених Штатів, щоб представити Україну на 43-му марафоні морської піхоти США. Про це повідомили у Генштабі ЗСУ. Наші співвітчизники вже двічі долучаються до цих перегонів. Від України були армійці, які зазнали поранень в АТО та пройшли курси лікування і відновлення. Цьогоріч у команді 9 військовослужбовців, 5 з них долатимуть повний марафон на 42 кілометри, решта дистанцію на 10 кілометрів. У Норвегії стартували найбільші навчання НАТО з часів холодної війни. В масштабних маневрах «Єдиний тризуб-2018» візьмуть участь військові 29 країн-членів Альянсу, а також партнерів Швеції, Фінляндії, Грузії, Йорданії та України. 65 кораблів, 250 літаків, близько 10 тисяч одиниць техніки та 50 тисяч армійців відпрацьовуватимуть взаємодію на суходолі й на морі.
За сценарієм вишколу військові НАТО звільнятимуть незаконно окуповану північну частину Норвегії. Україну на цих навчаннях представлятимуть 5 офіцерів Збройних сил. Їх залучили до роботи в секціях штабу багатонаціональної коаліції. Європейський парламент сьогодні має намір схвалити резолюцію, яка передбачатиме посилення санкцій проти Росії. Йдеться про порушення Кремлем міжнародного права в Азовському морі. Напередодні із гострою заявою перед євродепутатами виступила верховна представниця ЄС Федерика Могеріні. Які саме обмеження можуть запровадити? Далі в сюжеті. Це питання безпеки не лише України, а й усього Євросоюзу, наполягла Федеріка Могеріні, виступаючи у Європарламенті. На кордонах ЄС відбувається нарощування військової сили як з боку РФ, так і України. Розпочала цей процес Москва, анексувавши Крим та звівши без згоди Києва Керченський міст. Тепер РФ перешкоджає проходженню суден до українських портів. Збитків зазнали понад 2000 кораблів, як українських, так і європейських. 6 місяців тому Росія запровадила новий режим інспекцій суден, які прибувають з або до українських портів у Азовському морі. Це призвело до значних затримань і збільшення витрат з боку українських експортерів та суден, які курсують під прапорами країн ЄС. Юридично право на інспекцію суден у Керченській протоці мають і Україна, і Росія. Таку угоду уклали ще у 2003-му. Проте очевидно, що РФ зловживає ситуацію, наполягли євродепутати, і закликали запровадити додаткові санкції. Якщо не буде належної і вчасної відповіді, рано чи пізно такого роду практика буде розцінюватися Кремлем як свого роду згода на застосування у наших водах. Єдиною відповіддю на ці кричущі порушення двосторонньої угоди та міжнародного права повинні бути додаткові обмежувальні заходи проти агресивного Кремля. Я вважаю, що місія ОБСЄ має отримати дозвіл на моніторинг ситуації в Азовському морі, мандат якої охоплює всю територію країни. Окрім того, з боку ЄС має бути правова підтримка України в міжнародних судах і інституціях, а також відмова від будь-якої технічної чи військової співпраці з Росією, яка могла би посилити боєздатність російського флоту. Закликали євродепутати і надати допомогу від ЄС для економічного розвитку регіонам Маріуполя та Бердянська, адже саме через порти цих міст проходить 80% українського експорту морем. Що ж стосується юридичної підтримки, Могеріні запевнила, Брюссель на боці України. Ми цінуємо те, що Україна прагне до справедливості в міжнародних судах, наприклад, у справі, що зараз розглядається в контексті порушення Конвенції ООН з морського права. Коли міжнародне право порушується, коли порушується український суверенітет та територіальна цілісність, ЄС стоїть з народом України. Проголосувати резолюцію, в якій ці заклики будуть сформульовані, Європарламент має уже завтра. Олена Абрамович, Євген Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Антиукраїнського агітатора викрили працівники СБУ в Одесі. Оперативники з'ясували, що чоловік у соцмережах поширював матеріали із закликами до зміни державних кордонів України та повалення конституційного ладу. Крім того, у своїх публікаціях постійно вихваляв терористичні організації ДНР та ЛНР. Інформацію зловмисник діставав із російських пропагандистських інтернет-ресурсів. Поліція відкрила кримінальне провадження. Пожежу на артскладах під Ічнею ліквідовано. Про це напередодні увечері повідомили в ДСНС. Сьогодні о 3-й ночі над військовим арсеналом відкрили повітряний простір. Також відновили рух автомобільними прилеглими автошляхами і графік потягів. Із наступного понеділка діти повернуться до навчання у школах. Нагадаю, вибухи на складах Міноборони на Чернігівщині сталися 9 жовтня. Пожежа тривала кілька днів, ніхто не постраждав. Із довколишніх населених пунктів евакуювали 19 тисяч людей. Основною причиною детонації боєприпасів силовики назвали диверсію. Тарифи на теплопостачання в деяких регіонах завищені, подекуди на 70%. Таку заяву зробила голова Нацкомісії з питань державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Оксана Кривенко. Які аргументи на це у місцевих постачальників тепла, з'ясовували наші журналісти. Опалювальний сезон Івано-Франківську розпочався ще минулого тижня. Надія Коут з острахом чекає на платіжки. За однокімнатну квартиру в 30 квадратів жінка віддає майже всю пенсію. В зимі, коли були морози, 1300.
навіть більше було. То порахуйте самі, лише саме опалення, а ще там є газ, вода і всі відходи. Це є дорого. Люди скаржаться, ціни на теплопостачання в місті захмарні. З минулої осені підвищувалися двічі. Кажуть, ще більше буде добавка. І за електрику, то я не знаю, куди мені діватись. Я скільки знаю людей за тепло, я не знаю, як люди виживають. У нас комісія з питань регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг промоніторили тарифи на тепло і з'ясували. В деяких регіонах вони завищені аж на 70%, в Івано-Франківську – на 40%. Річ у тому, що тепло в будинках подають дві компанії. У своїй роботі ми керуємося тільки постановами Національної комісії. Тобто тарифи на теплову енергію не встановлюються для нашого підприємства органами місцевого самоврядування. А от із приватною станіславською теплоенергетичною компанією справа інша. Якщо в теплокомуненерго є альтернативні джерела енергії, тобто вони використовують не тільки природний газ, а використовують також тверде паливо. Тобто це є специфіка виробництва теплової енергії різного підприємства. Мер Івано-Франківська на своїй сторінці Фейсбук написав, підвищення тарифів було вимушеним кроком, адже приватники відмовлялися розпочати опалювальний сезон і вимагали підняти ціни на 60% та зійшлися на 40%. У Кропивницькому так само тепло у місто подають дві компанії – комунальна і приватна. В останньої менше клієнтів, тому тарифи вищі. Зросла вартість електричної енергії на 15%, вартість води для технологічних потреб та водовідведення на 23%, оплата праці, відповідне відрахування на соціальні заходи також збільшилась. Висновки моніторингу НКР в мерії вважають популістськими і додають, якщо не будуть ухвалювати тарифи, запропоновані постачальниками, ті мають право звернутися до суду. Самі ж теплопостачальні компанії зупинятися на таких розцінках не збираються. У зв'язку з підвищенням ціни на газ, яку прийняв уряд буквально днями, звичайно, це вплине на наш тариф. Ми почнемо оформлення коригування тарифів спочатку в НКР, а потім винесемо, після отримання коригування НКР, ми ще винесемо це питання на коригування тарифу на виконком міської ради. Наскільки саме здорожчає тепло в Кропивницькому, поки невідомо. Але місцеві енергетики вже прогнозують ймовірну вартість – понад 50 гривень за квадратний метр площі. Жанна Дучак, Олена Бринза, новини, телеканал «Інтер». На Черкащині лікар-хабарник поновився на роботі. Торік у травні він вимагав від бійця АТО 75 тисяч гривень за оформлення інвалідності. Здирника спіймали і затримали, але вже за кілька днів медик вніс за себе заставу, а з вересня дістав право повернутися на посаду. Як таке можливо? Дізнавався Станіслав Кухарчук. Ветерани АТО зібрались під Городищенською реалікарною не на процедури. Прийшли, аби зустріти голову районної ЛКК Бориса Беззубого. Всі у медичних масках із цифрами. Це суму, яку він потребував від нашого побратима. Да. І ми цим хочемо символізацію, що ми не хочемо заразитися цією корупцією. Гроші лікар вимагав у Романа Воронцова. Після служби в АТО у чоловіка дався в знаки давній перелом хребта. Лікар пообіцяв допомогти чоловікові отримати статус інваліда. Кажу, ну як, в мене ж усе, явне все. МРТ пройдено в Черкас, в обласних, голова ВКК нашої. Він каже, у тебе там не вистачає. Я кажу, що? Ну, спочатку, каже, треба грошики. Роман погодився на оборудку, але повідомив про це СБУ. З метою конспірації 16 травня минулого року лікар призначив зустріч на території ось цієї автостанції на виїзді з Городища. Далі все відбувалося за кращими традиціями детективної історії. Роман підсів до нього в автомобілі, поклав бардачок пакунок із поміченими грошима. Потім спрацювали співробітники СБУ. Про затримання лікаря написав навіть генпрокурор і виклав фотографії на своїй сторінці у Фейсбуці. Та буквально за кілька днів Бориса Беззубого суд відпустив під заставу в 112 тисяч гривень. Відтоді щодва місяці прокуратура подає клопотання про відсторонення Беззубого від посади. Строк останнього сплив 3 вересня, і лікар з'явився на роботі. Пост пікетувальників пройшов мовчки. Замість нього до бійців підійшов головний лікар закладу. Каже, Беззубий виходити на роботу поки що не збирається. Кожен раз ми отримали рішення суду про відсторонення. Останній раз ми навіть на ваш запит ніякого рішення не маємо. Судді не дали нам ніякої інформації.
В обласній прокуратурі кажуть, 3 вересня суддя не з'явилась на засідання, тому лікар і отримав право повернутися на роботу. Коментувати, з яких причин, поважних чи неповажних, не відбулося судове засідання, я не можу. Фактично, дія ухвали в цій частині закінчилася. Він має право вийти офіційно на роботу. А точніше, отримає лікарняні в повному обсязі. Наступне судове засідання у справі Беззубого призначене на 1 листопада. І прокуратура знову має намір клопотати про відсторонення лікаря від посади. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини, телеканал «Інтер», Черкаська область. Бомби, які напередодні надіслали кільком американським політикам-демократам і в офіс CNN, виявилися справжніми. За повідомленням поліції, їхня конструкція доволі примітивна. Це трубки, начинені металевими деталями з вибуховим механізмом. Бомби призначалися екс-президентові Бараку Обамі, подружжю Клінтон та колишньому генпрокурору США Еріку Холдеру. Раніше вибухові пристрої виявили у пошті мільярдера і філантропа Джорджа Сороса. Інформація про таке саме відправлення для Дональда Трампа не підтвердилася. У Білому домі пообіцяли покарати тих, хто розіслав небезпечні пакунки. Будь-які акти загрози політичного насильства є нападом на саму демократію. Жодна країна не зможе досягти успіху, якщо терпітиме насильство або загрозу насильства як метод політичного залякування, примусу або контролю. Такі речі мають жорстоко переслідуватися і бути припинені. У Тихому океані вирує потужний тайфун Юту. Зі швидкістю 290 км за годину він накрив північ Маріанського архіпелагу. Ураган спустошив 2 острови, там зруйновані і пошкоджені будинки, немає електро- та водопостачання. Шалений вітер і 10-метрові хвилі також вдарили по американському острову Гуам. Зараз стихія просувається у бік Філіппін. Мігранти штурмували кордон між Боснією і Хорватією. Кілька десятків вихідців із Близького Сходу намагалися прорватися крізь очеплення поліції. Люди вимагали пустити їх до Євросоюзу. Казали, що бояться замерзнути у своїх наметових таборах, чекаючи дозволу на в'їзд. У сутичках постраждали щонайменше 3 нелегалів. Щоб вгамувати розлючений натовп, боснійська влада викликала спецпризначенців. Курйозна спроба пограбування у Бельгії. Озброєні злочинці вдерлися до крамниці, але власник запропонував їм прийти пізніше, коли в касі буде більший виторг. Нападники послухалися і повернулися, але на них уже чекали правоохоронці. Грабіжників затримали. Поліція сказала: «Сер, та вони ж ніколи не повернуться, це немислимо». А я відповів: «Думаю, повернуться». Тоді поліцейський спитав: «А чому я в цьому впевнений? Я хороший продавець, але я не думаю, що вони великі мислителі». Старий світ стане чистішим. Європарламент підтримав заборону на одноразовий пластик. Ще у травні Єврокомісія висунула пропозицію скоротити вжиток продукції шкідливої для довкілля матеріалу. Під заборону потрапили пластикові трубочки, ватні палички, тарілки, столові прибори тощо. Єврокомісії залишилося домовитися із усіма країнами-членами ЄС, щоб закон набув чинності. А поки що закон ще не вступив у силу, Франція потерпає від пластику у воді. Кількість пляшок, які опиняються там через людську недбалість, сягає 1 мільйон тонн на рік. Учені наголошують, найбільше страждає флора і фауна на французько-італійській рев'єрі. Там навіть створили фонд, який запрошує всіх охочих стати волонтерами та допомогти очистити воду від непотребу. Прожити життям Фредді Меркюрі. Під таким гаслом у Лондоні відбулася прем'єра стрічки «Богемна рапсодія» про легендарного фронтмена групи «Квін». Чи сподобався фільм глядачам та з якими труднощами зіткнувся актор, що виконує головну роль, цікавились наші журналісти. Це арена Вемблі. Саме на ній 1985 року відбувся феноменальний виступ групи «Квін», який зібрав рекордних 82 тисячі глядачів. А сьогодні на цьому ж місці зібралися глядачі та світові зірки на прем'єру фільму американського кінорежисера Брайана Сінгера. Серед гостей були і перші засновники легендарної групи – барабанщик Роджер Тейлор та клавішник Брайан Мей, які вже поділилися першими враженнями.
Доволі незвично дивитися на себе збоку, як і на всю групу Queen загалом. Уся стрічка – цілковита правда. Я сподіваюся, що фільм сподобається глядачам, і вони зможуть поринути в ті часи, коли ми тільки починали свою кар'єру. Кінострічка перенесе глядача на початок 80-х років і розповість про Фредді Меркьюрі, який кинув виклик стереотипам і переміг умовності для того, щоб стати найшанованішим артистом на планеті. Висвітлюються й особисті проблеми Меркьюрі, зокрема, людський осуд через його орієнтацію та проблеми з уживанням наркотиків та алкоголю. Прожити життям співака погодився актор єгипетського походження Рамі Малек. Каже, у роль вживався довго, адже головна особливість фронтмена Квін – це його непередбачуваність як на сцені, так і у житті. Я передивився дуже багато його виступів і можу запевнити, перейняти його спонтанність було непросто. Його рухи такі непередбачувані. Мені довелося довго тренуватися, щоб хоча б трохи стати схожим на нього. Оцінив роботу Малека і клавішних групи Брайан Мей. Гра Рамі феноменальна. Він просто народжений для цієї ролі. Я начебто знову поринув у ті часи. Сам актор залишився задоволений своєю грою та відгуками критиків. І з нетерпінням чекає світової прем'єри, яка відбудеться вже 1 листопада. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Серед згорілих уламків Національного музею Бразилії вивели один із найцінніших його експонатів. Це так званий череп Луїзі. Найдавніші викопані рештки людини, будь-коли знайдені в Америці. Кістки вціліли завдяки щасливому збігу обставин. На скляний кейс із експонатом упала металева скриня і затулила його від полум'я. Раніше на попелищі також відшукали ще одну перлину колекції – метеорит віком 4,5 мільярдів років. Через ці знахідки вчені сподіваються, що зберіглися й деякі інші цінності. Але повномасштабні пошуки розпочнуть тільки наступного року, коли стіни музею зміцнять для безпечної роботи фахівців. Вогонь знищив Національний музей Бразилії на початку вересня вщент. Причину пожежі досі не з'ясували. Цифрове мистецтво у США на аукціоні «Крістіс» уперше виставили картину, створену за комп'ютерним алгоритмом. Автори просканували та обробили 15 тисяч класичних портретів 14-20 століть. Їхнє полотно, запевняють, не повторює жодного, лише взяло найтиповіші риси. Стартова ціна лоту – 10 тисяч доларів. Тим часом критики вже дискутують, чи можна вважати цю картину витвором мистецтва, так як штучний інтелект вплине на майбутнє мистецького світу. Щасливий порятунок у Китаї. Там із води витягли ведмедя, що упав у канал гідроелектростанції. Безпораднього клишоного помітили працівники ГЕС і викликали рятувальників. Тварину підхопили ковшем ескалатора і посадили у залізну клітку. Загалом рятувальна операція тривала понад 6 годин. Потім ведмедя повернули у дику природу. Такі новини на цю годину. Перші підсумки дня вже о 17:40 підіб'є моя колега Ольга Бондарчук. Я з вами прощаюсь до завтра. Вдалого дня!